упрощена схема роботи підприємства. Ми беремо природний газ, підігріваємо їм теплоносій, воду за допомогою мережевих насосів з використанням електричної енергії та обладнання надаємо її споживачам в якості опалення та гарячої води. Тобто тариф – це є усі ці видатки, ділені на корисний відпуск. Що надано в розрахунках тарифів, які є зараз? 73% – це вартість газу, 4,2% – це електроенергія, 13% – заробітна плата, і лише решта 9,7% – це те, що залишається підприємству. Усі попередні видатки, вони, по-перше, регулюються на рівні держави, тобто близько там 92% – це те, що нам регулює держава опосередковано. Вона нам доводить у качестві аксіому. І ми цю базу, 92% нашого тарифа, це ті видатки, які регулюються державою. І лише решта, близько 8%, це те, яке використовує підприємство для здійснення поточної діяльності, модернізації та аварійних ремонтів.